Миття, миття овочів, фруктів, ягід. Ми використовуємо лише перевірену безпечну воду, уникати відпочинку в невстановлених місцях. Під час купання у відкритих водоймах не намагайтеся заковтнути воду, не купуйте на стихійних ринках рибу, в'ялену рибу і морепродукти. Віддавати ретельній термічній обробці продукти і приготуванні їжі. Уникайте контактів з особами, які мають симптоми гострих кишкових захворювань. І ще до профілактики відноситься і вакцинація. В Україні існують вакцини. І вакцина є ефективною, запобігає зараженню холери. Ефективність вакцини складає 85% протягом перших 6 місяців. Імунізацію рекомендують проходити один раз на рік. І перш за все необхідно пам'ятати, що щеплення від холери носить профілактичний характер і найбільш ефективним буде поєднання її з додатковими заходами безпеки.